Доброго дня всім. Дякую, що долучилися. Вебінар буде записуватися. І також, будь ласка, не вмикайте свої мікрофони. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, пишіть їх в чаті. Паша, будь ласка, напишіть в чаті, що ви хочете сказати, тому що дуже буде балаган, якщо ми будемо зараз всім відповідати. Ми так завжди робимо на вебінарах, просто пишемо все в чатику. Дуже дякую. Okay, go ahead. All right, my name's Rob Campbell, and I'm going to present on FAST, which is facilitating access to skills talent in New Brunswick. Всім доброго дня. Нашого сьогоднішнього спікера звуть Роб Кембл. Він буде робити презентацію про програму FAST. Це абревіатура для Facilitating Access to Skills Talent, тобто надавання доступу для талантів з ремесельних професій. So the New Brunswick Community College and CCNB, our French college, we are welcoming newcomers as they come to New Brunswick, giving an opportunity to come through the FASTNB platform and helping individuals with carpentry, electrical, machinist, welding, and IT skills looking for employment in New Brunswick. We want to help them. Громадський коледж, який називається NBCC, а також такий самий, тільки французький CCNB, разом створили цю програму для того, щоб допомогти новоприбулим в цих професіях швидше знайти роботу. Тобто це для столярів, електриків, машиністів, зварювальників, а також деяких професій в IT. So what FASTNB does is it helps individuals go through a platform that has their skills and experience benchmarked and recognized against Canadian and New Brunswick standards. So an individual can go through the platform, and we're able to show employers here in New Brunswick how experience and skills from the Ukraine would match up to Canadian and New Brunswick skills, and show employers the skills that people have to be hired from. Ця програма – це онлайн такий оцінювальний інструмент для спеціалістів в цих сферах, для того, щоб показати працедавцям в Нью-Брансвіку, які саме навички привезли новоприбулі. Тобто це інструмент, по якому ви самостійно проходите оцінювання в різних сферах, які я раніше перечислювала. Відмічаєте там, що ви вмієте, і ця програма дає вам таку якби рекомендацію для вашого потенційного роботодавця, що ви пройшли в них такий інструмент. So in other areas of Canada where FAST is used, 67% of individuals find employment in their occupation in 4 weeks. В інших провінціях Канади, де такий самий інструмент використовується, 67% людей, які шукають роботу, знаходять роботу впродовж 4 тижнів. And 85% in 8 weeks. І 80% знаходять роботу впродовж 8 тижнів. So to get to the platform, it's NBCC.CA/FASTNB, which I can send out as well, Katrina. Для того, щоб пройти цю програму оцінювання, ви можете пройти по вказаній вище адресі, це NBCC.CA і потім / і FASTNB. Ми надамо також цю інформацію потім в емейлі. So when they go to the website, Katrina, they will come to a registration page, and at the registration page, they're able to select the occupation to which they would be skilled in to be assessed against. So they would just go in and pick, for instance, carpentry or welder. If they don't have any of those, they can simply pick other, and we will be offering the Prepare for Work in Canada, which I'll talk about in a minute. They can email you if they don't have that?
Yeah. Yeah, okay. Yeah. Коли ви переходите за цим посиланням, ви заходите на таку сторінку, на якій ви можете вгорі обрати, яка саме у вас професія. Тут зараз представлені столяр і зварювальник. And the one for employer is for employer, right? Employer, correct. Yeah. Okay. Right. And Тобто, go ahead. якщо вашої професії тут немає, ви можете написати їм імейл, і вони будуть це якось вирішувати. Можливо, в них є якась там, наприклад, бета-версія, яка ще не запущена на сайті, але вже існує. Тобто професій є більше, ніж тільки 2 тут. We're adding IT, electrical, and machinist shortly. That's why they're not there. Дуже скоро вони додадуть машиністів, електриків, а також спеціалістів IT, тому їх зараз ще тут немає, але вони в процесі розробки на фінальних етапах. And Katrina, it's important to let everyone know that this is free as well. Також дуже важливо, щоб ви знали, що це безкоштовна послуга. So once an individual gets inside the platform, we ask them to do a work experience survey. And the survey will just ask questions on their work experience in the Ukraine or their home country. And it'll just ask the different areas of the trade that we know that employers are looking for individuals with those skills. So they'll be asked to go through that as the first part when they go in the platform. Як тільки ви зареєструєтеся, першим кроком буде розказати або описати з цього опитування про свій досвід в Україні або в країні, з якої ви приїхали. Тут перелічений досвід, який саме шукають роботодавці в Нью-Брансвіку. After that, another important part of the platform is the prepare for work in Canada or workplace day in Canada as well as New Brunswick. And this is a module that we ask all individuals to go through. Наступним кроком буде пройти такий невеличкий навчальний модуль про те, як підготуватися до робочого місця в Нью-Брансвіку. Тобто це невеличке навчання. And the module has a lot of skills built out that are from a training perspective, skills for success, Katrina, which we don't have to get in a lot of detail on, but essentially we set individuals up for success on a pre-arrival or even once they're here, that they can learn all about all the different regions of New Brunswick and all the elements of living here, working here, to make living here easier and more welcoming. Цей модуль підготує вас краще до робочого місця. Якщо ви бачите там те, що на блакитному такому мультисторонній фігурі такий написано, тобто це, можна сказати, софт-скіли, тобто навички, які потребують тут, прийнято тут мати і культурно прийняти навички, які, можливо, на які, можливо, ви в Україні не звертали увагу, але тут вони є дуже важливі. Тому дуже корисно буде для вас це все пройти. Тут нічого важкого там немає, просто воно підготує вас краще до успіху на робочому місці або у працевлаштуванні в Нью-Брансвіку. And this, as well as the whole assessment on the platform, is available in both English and French. Ця вся інформація доступна англійською та французькою. And I guess, Katrina, should anybody have any questions when they're in the platform, there is an email address that they can email us, and we could work with you if there was any questions, if there was some challenges with language. Якщо є якісь питання або, можливо, проблеми з мовою, то можна писати їм емейли, і вони будуть старатися допомогти це все пройти. So once an individual goes through the prepare for work in New Brunswick, there's testing on the area that they will be skilled in, electrical, millwright, machinist, whatever that may be. So they will go through an assessment on that, basing it against Canadian and New Brunswick standards. Go ahead. Після того, як ви все це пройдете, вам треба скласти такий невеликий тест на знання, навички і вміння в тих професіях, які вони надають і на яких ви це все подаєтеся. Now it is quite comprehensive. For instance, Carpentry has about 30 different testing areas, and it's everything from concrete to foundation. So I'm not going to get too far because I know you want to speak. So,
Ці тести, вони дуже широкі, тобто вони покривають дуже багато тем. Наприклад, для зварювальників там 30 тем, в яких зварювальники мають розбиратися. Right. And so the pass score for each level is 70%. Now, yep, okay, go ahead. Кожен рівень має тест, і на кожному тесті для того, щоб пройти, треба скласти 70% питань. But it's okay if somebody fails a module. If they get a score between 50 and 69, we will give them immediately within the platform training material that is free that they can study and do a retest. Якщо з якоїсь причини людина не набирає 70%, то моментально вона отримує матеріали для навчання з цієї теми або з цього самого модуля і має можливість перездати це. The other thing that's important is if there's 30 different areas, for instance, in carpentry, and there's many different areas in each of the other trades. Not everybody is going to pass every component. That does not mean that there's not jobs here in New Brunswick for the individual, because you could pass 3 or 4 of those areas of the 30, but employers are still looking for people that can do the work in those 3 or 4 different areas. So it's really important that individuals go through all the testing. Якщо з цих, наприклад, не в кожній там по 30, але якщо, наприклад, в якійсь професії є 30 таких 30 тем, які треба скласти, і ви не можете скласти повністю все, то це не означає, що для вас не буде роботи в Нью-Брансвіку, що працедавці дивляться на різні рівні навичків, і абсолютно можливо знайти роботу із меншими балами також. Тобто це, якщо у вас будуть кращі бали, це вплине краще на працевлаштування. Якщо менші, то це не завадить вам працевлаштуванні, просто краще мати кращі бали. So as I mentioned, if you fail an area immediately within that section that you may not have passed, gap training will immediately come up. It's readable material that will only cover the areas that an individual has failed, and they will be able to go through and relearn or learn. And sometimes it's not that they don't know it; it's just sometimes either a language or they haven't studied books in many years. They've just done the physical work. So we just really want to reiterate that training is available. Просто ще раз він розказує про те, що якщо ви якусь частину не складаєте, ви отримуєте матеріали саме з тих частин, які ви не складаєте, і ці матеріали їх треба читати, і дуже часто буває таке, що це не тому, що людина не знає цих відповідей на ці питання, а тому, що або мова завадила, або просто дуже давно людина навчалася і просто не пам'ятає якісь речі. Тому такі матеріали допоможуть вам скласти ці тести краще. So many people are going to ask how long this takes. It is self-paced, so an individual doesn't need to do it all at once. They can take their time and do it in evenings and in their spare time. It'll save anything that they've done. For an individual that's very skilled in English or French and within the trade, they could do it within a day. But if individuals really want to take their time, it can take up to 10 weeks, just over a period of time, just taking a little bit of time. Багато хто питає, скільки часу це може займати. Для людини, у якої немає проблем з мовою, це може зайняти і 1 день, але оскільки там немає ніяких термінів, тобто це для вас, і скільки часу вам треба, стільки це може займати. Ви можете це робити після роботи або коли у вас там є вільний час, і для деяких людей це займає до 10 тижнів, якщо треба там трохи перенавчатися, чи трохи проходити матеріал, в якому ви не могли одразу отримати правильні бали. Достатньо балів. So again, just some examples of testing. We do knowledge, procedural, and problem-solving questions. Які саме питання будуть в тестах? Це тести на знання матеріалу, на процедури, а також на вирішення проблем. And it's all based on a competency framework that industry is looking for. І воно все засновується на тих стандартах і компетенціях, які вимагає саме та індустрія, в якій ви намагаєтеся знайти роботу.
The other thing we can do, but we're not yet, but I wanted to just let people know, we can, if people have examples of videos or pictures of work they've done, we can have that uploaded as well to show experience that an individual has. Також там є можливість завантажити фотографії ваших робіт, наприклад, якщо ви такі маєте. Це теж може впливати на результат. So there's a lot of different question types and they're really in depth. And this is why our employers love it. It really does show the skills that individuals have. So there's several thousand questions in each area that so the reason I'm saying that, Katrina, is an individual can go back and do a retest, but they should never get the same question twice. So it's quite in depth. У них дуже багато питань, але, звичайно, ви не будете там на кілька тисяч питань відповідати. Просто якщо ви проходите цей курс і на якісь ви питання не маєте, ці питання не будуть повторюватися. І працедавці дуже люблять цю систему, тому що вона дійсно дуже глибоко показує ваші знання. На екрані зараз приклад такого питання, в якому, бачите, треба знати там, наприклад, якісь обчислювання робити, або знати якісь стандарти канадські, наприклад, от тут питання, в якому напрямку if the rear elevation is facing north. А я навіть не можу це перекласти. В якому напрямку, як буде траси українською? Траси українською, як буде? Так. Трасис. Руф трасис. Трасіровка, прокладування. В якому напрямку, Каркас. так, в якому напрямку мають стояти в каркасі криші, в каркасі даху ці доски, якщо там за якихось там певних умов. Дякую. So when they're done, Katrina, going through the assessment testing, they'll receive a report that they're able to then show employers how they rank or benchmark against Canadian New Brunswick standards. And it's a very in-depth, detailed report on all the different facets within that trade or occupation that we've worked with employers, that the individuals will have this report to show these companies where they have the skills to do the jobs on the work sites. В кінці, після того, як ви все це пройдете, ви отримаєте на руки такий рапорт про те, що ви пройшли і які саме навички ви маєте. Вони дуже тісно співпрацюють з працедавцями, і цей рапорт, в принципі, цей рапорт, він допоможе вам у працевлаштуванні, тому що ваш працедавець побачить, наскільки ви обізнані в канадських стандартах і в канадських вимогах до певної роботи. Right. So I'd like to just call it as well, as people move to Canada, we have Red Seal certification, which is the highest level that a person can attain. Employers are not necessarily always looking for that perfect Red Seal individual. That's why it's really important that individuals go through the whole testing, because employers are looking for individuals that can do various tasks within, and they may be a level 2, and there's just as much employment here in New Brunswick. So it's really important that people finish the whole thing, and that allows us as well opportunities to give them some training that can help them find other jobs as well in the future. В Канаді для найвищого стандарту професії, так, є таке поняття, як Red Seal, ви, мабуть, з ним знайомі, тобто це найвищий стандарт майстра. І дуже часто працедавці не шукають таких майстрів, їм дуже потрібні люди різного рівня досвіду і освіти, і роботи дуже багато для всіх. Тому такий рапорт дозволить вам отримати хоча б якийсь доказ вашого досвіду, якийсь доказ того, що ви готові до роботи в Канаді. So I guess a few other questions, if anybody has it, Katrina, how long will FAST be running? It's going to be running at least until 2025. Часті питання, які він вже отримував, і можу вам надати відповіді на них, якщо у вас такі самі питання. Як довго буде проходити ця програма, як довго може нею користуватися? До 2025 року вона поки що планується бути в роботі.
And then I did mention earlier the occupations that are being implemented, which are carpentry, welding, machinist, electrical, and IT. We will add on others as success happens on the platform. Для яких професій це доступно вже зараз? Це столярство, зварювання, для машиністів, електриків і спеціалістів IT. Це what would IT essential? IT essentials is like digital skills. It's how to operate Microsoft Word and computers, and it's really a lot of the essentials in IT around navigating online. Для IT зараз там є дві спеціалізації. Перше – це дуже загальні знання комп'ютера, я так розумію, і друге – це розробник і аналіст. Тобто ці вже працюють. And then from a language level requirement, typically again, for the audience, but it's about a CLB6 that typically individuals come through on. They can certainly come through with the lower language levels. It just may take them a little longer, and they may need some counseling help as they go through. Щодо вимог до мови для цієї програми, у них немає жорстких вимог щодо рівня, просто ви маєте мати змогу це пройти. І рекомендованим рівнем є рівень 6, це такий дуже середній intermediate, мабуть, англійський. І якщо він менший, це просто у вас більше займе часу, щоб все це пройти. And then I've already mentioned that the platform is bilingual in French and English. We do hope in the future to put thesauruses in other languages that can hover over words, but we're not there yet. Англійською і французькою. Можливо, на майбутнє вони зможуть додати туди якісь цифрові інструменти для того, щоб це можна було перекладати, але поки що цього немає. Is the platform only for immigrants or newcomers? And no, it's certainly available for anyone that wishes to go through it. And I do encourage even individuals that don't have the occupations listed above to prepare for work, play, stay in New Brunswick is a really important module that anyone not could go through. They really should go through, because it is a really good module to prepare people for life here in New Brunswick. Ця програма доступна не тільки для іммігрантів, вона доступна для будь-кого. І якщо вашої професії, наприклад, тут немає, то він рекомендує пройти все одно перший модуль цього навчання, там, де дуже загальні такі, типу, як підготуватися до роботи в Канаді, тому що це просто дуже-дуже корисно і дуже допоможе вам у працевлаштуванні. Okay, and I answered the other questions. So with that, are there any questions? А чи маєте ви якісь питання? Питання, якщо є, будь ласка, пишіть в чатику. We should probably mention that it's not a certificate, it's not a credential. No, or anything. that's correct. Yeah, and that was in my notes in there as well. There's no credentials that come with this. It is strictly us benchmarking skills against New Brunswick standards. We're not providing credentials. Дуже варто зазначити, що ця програма не надає ніяких сертифікатів, тобто це не як навчання, не як стажування, нічого такого, але це те, що доступно всім і безкоштовно от прямо сьогодні, як рекомендаційний лист від коледжу, що ви варті того, щоб вас найняли на роботу. І це додає вам балів в вашому працевлаштуванні. Якщо одна справа наймати людину, яку взагалі ніхто не знає, і інша справа наймати людину, яка вже має якусь рекомендацію місцеву. І це і є така рекомендація, адже вони тісно співпрацюють з працедавцями в різних сферах. And we have employers that we have lined up as well, Katrina, that are looking for skilled individuals. So as people go through, we are ready to match them up with employers. Оскільки вони співпрацюють з дуже багатьма працедавцями, вони також намагаються допомагати людям шукати роботу. Дуже часто буває, що після того, як людина отримує такий рапорт, є у нього вже пропозиції або у неї для роботи від тих працедавців, з якими вони співпрацюють. Someone's writing something, hopefully. Okay.
We don't have many people because it's a work day, so Yes, no, I understand. it's not an issue though. I think it was pretty comprehensive. It was very well explained, and people on YouTube will be able to see it. So the question is, I'm going to read it in Ukrainian, then translate. Якщо є декілька професій, чи можна тестувати на декілька тестів? If a person has a few professions, a few skills, can they do a self-assessment for all of them? That's a great question. As they go in, they would need, as they do the one, they would need to email us, and then we would open up the second one for them. Це можливо, просто треба буде після того, як ви пройдете на одну професію, написати їм емейл, і вони вам нададуть доступ для наступної професії. But definitely yes. Ще питання? This looks like it will be one of the shortest webinars we've ever had, which is not bad. Yeah. I'll do a little video as well, Katrina, in the Sure. system, and I'll send it along that you can attach it. It'll actually do a flow as people go through it. Якщо питань вже немає, то будемо закінчувати. Якщо є, будь ласка, пишіть швидше. Я думаю, що, в принципі, було все дуже зрозуміло, і я думаю, сподіваюся, що хтось надихнувся піти і перевірити, що це там за така програма, яка може допомогти у працевлаштуванні в Нью-Брансвіку. Okay, so thank you so much. We don't have any more questions. I really, really appreciate your time.